Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. У ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. Соборного послання святого апостола Якова. Браття, незважаючи на особи, майте віру в Господа нашого Ісуса Христа прославленого. Бо коли на ваші зібрання війде чоловік із золотим перснем у пишних шатах, увійде і убогий у драній одежині, а ви глянете на того, що носить пишні шати, і скажете йому: «Ти сідай тут вигідно», а в Богому скажете: «Ти стань он там, або сідай на моїм підніжку», ти хіба тим не творите різниці між собою і не стаєте суддями з нікчемними гадками? Слухайте ж, брати мої любі, хіба не в богах цього світу Бог вибрав як багатих вірою і як спадкоємців царства, що його він обіцяв тим, які його люблять? Ви ж не зважаєте на Бога. Хіба не багаті вас гнітять, і не вони тягнуть вас по судах? Хіба не вони гніблять те гарне ім'я, яким вас названо? Коли, отже, виконуєте за Писанням, люби ближнього свого, як себе самого, ви робите добре. Коли зважаєте на особи, то чините гріх. Закон засуджує вас, як переступників. Бо хто весь закон дотримає, а прогрішиться лише в одному, стає у всьому винуватий. Бо хто сказав «не чини перелюбу», сказав також «не вбивай». Коли ж не чиниш перелюбу, але вбиваєш, ти стаєш порушником закону. Говоріть так і робіть так, як люди, що мають бути суджені законом свободи. Бо суд не милосердний для того, хто не чинить милосердя. Милосердя перевищує суд. Коли сьогодні слухаємо Євангеліє і чуємо в цій розмові Ісуса цей коментар Ісуса до смутку багатого, який відходить, тому що не хоче залишити все те, що вважає своєю безпекою, певністю ради нього. І коли Ісус каже, що легше, власне, неможливій справі, щоб верблюд увійшов через вушко голки, вже легше буде верблюда пропхати через вушко голки, аніж щоб багатий зі своєю логікою увійшов в Царство Боже. Сьогодні слова апостола Якова неначе є для нас запрошенням. Для того, щоб ми ще раз зробили ревізію в нашому житті і запитали себе, чи часом не робимо різниці у нашій спільноті. Чи вміємо в спільнотах, яких молимося, в яких крокуємо разом, будуємо разом Церкву Божу, чи вміємо в наших спільнотах бути, власне, тими, хто дивиться на світ з милосердям, і бути тим, хто любить братів у Христі такими, якими вони є, без різниці. Особливо без різниці на їхній статус. Так, можливо, сьогодні апостол Яків пригадує ті слова, які колись давніше ще апостол Павло говорив в контексті Євхаристії. Не робити поділів. Бо можна брати участь у Євхаристії, зустрітися з Христом, але не мати з ним частки. Тому що не мати тих самих намірів і почувань, які були в Христі Ісусі. Апостол Яків у сьогоднішньому посланні на початку запрошує нас споглядати Ісуса прославленого, бути його
наслідувачами. І вже після цього починає говорити про рівність, про трактування однакове, з повагою і пошаною відкуплених до кожного брата. Тому що разом творимо одну спільноту. І разом також крокуємо до неба, будучи одні для одних заступниками перед Господом. Господи Ісусе, супроводжуй нас на дорозі нашого покликання. Допоможи нам надихатися, вдивляючись в Тебе і Твій приклад, щоб бути в усьому так, як Ти. Не дивитися на обличчя особи, але бачити серце, яке прагне любити Господа і Йому служити. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.